Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігти, не стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей потише, аби я чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой. Не вмію, хоч заплач. Всі рядком вставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрик, Рита. 2, 3, 4, 5. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись. Не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, гуцлухняном намагався. Я не бився, не галявся, не кричав. Рах-тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад-перед ходив спокійно. Перевертом на руках! За коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав оцю картину. Напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична стрибуча пружина. Петрику, зараз тиха година, треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння. А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят до 10. Слоненят? Це вже цікаво. 10 у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, білий, синій і руда. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба їх слоненята. Де ж тут слоненята?
Точнісінько, як у нашому садку. Квачику, квачику, дай калачика. Я не квачик. Я Петрик П'яточкин. Шикуйтеся, будь ласка. Один, два, три. Постривай! Мені треба вас порахувати! Когось він мені нагадує. Гей, руденький! Зупинись! Не пустуй і схаменись! Там, де ти, чекай біду! Час вже братись до ладу! Вчора я не розбирався, будь слухняним намагався. Я не бився, не гарявся, не кричав. Це ж моя пісенька. Я ж не засну, доки не порахую їх до 10. Придумал! Одне слоненя. Двоє слоненят. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят. Лише 9. 10. Ура! 10 слоненят! Тепер я засну. Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику. Ти міцно спав і нікому не заважав. Як то спав? А як же Африка? І руде слонятко. Всі рядком вставайте, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.